Привіт! Сьогодні ми говоримо про флагман Hyundai, модель Palisade. Великий семимісний кросовер не оновлювався з часу нашого останнього огляду півроку тому, але на нього переглянули ціну – мінус 160 тисяч гривень. І це навіть не інфокарбонус. Розбираємось. Я таки пам'ятаю тільки на старих опелях якихось там, знаєш, рекорд там. Є ностальгія у людей по такому теж. Я от лапаю, а збитки немає. Бачиш. Або це брехня, або... Ні. Це рішення трохи дешевше, ніж на Grand Cherokee. Так, я думаю, в UR воно не користується популярністю в цьому салоні. Чому? Не треба переконувати мене в тому, що та матриця – це ж та на що воно треба. Ні, матриця прекрасна. Матриця – це класно. Це я парик. Palisade – це прямо великий, вважайте, п'ятиметровий, ну майже п'ятиметровий кросовер. Його пріоритетні ринки – це США, Корея і Середній Схід. Але ж і у нас автомобілі таких розмірів користуються популярністю. Візьміть, до прикладу, там ту ж трьохсотку. Звісно, автомобілі різні, але використовуються дуже схоже, мені здається. Втім, трьохсотка – це 3,2-3,3 мільйони, тут значно менше. І логічніше було б порівнювати Palisade, ну, скоріше, з Хайлендером. Що ми, в принципі, зараз і будемо робити. Ми на Подолі, це Новокостянтинівська 1А, Богдан Авто, і там на нас чекають всі можливі в Україні Palisade. Пішли дивитись. Олександр, привіт. Привіт. Як настрій? Ну, якщо побачив вас, вже піднявся. День настрій. День задався? Звичайно. Скажи, я знаю, що у Hyundai на цей рік планується дуже багато прем'єр. Давай, розкрий нам таємницю. Ну, давай так. Буде соната. Подожди, ну ти зразу соната. Ви тут, наскільки я знаю, катали недавно щось новеньке. Ну, катали, а що ти маєш на увазі? Кону? Ну, так. Кону катали. Ну, значить, щось буде ще. Так, тиждень тому ми анонсували, що повертається на ринок досить така свого часу знакова модель – це Sonata. Побачимо пізніше. Дуже багато інформації на сайті, там можна почитати. Ага. І я бачу просто, що вже назвали ціну. Звичайно. 1,2 мільйони? Так. Чи щось таке? Так. Як ти вважаєш, 1,2 мільйони наразі? Для D-сегменту це як? Давайте дивитися об'єктивно на сам D-сегмент. Його не так багато і, в принципі, ціна досить конкурентна, зважаючи на те, що обирає клієнт і що є в пропозиції на ринку. Це буде ДВЗ-шний автомобіль чи гібрид? Поки що ми стартуємо з ДВЗ, а там побачимо. Ну окей. Ну, знову ж таки, модель чекали досить давно, сама модель оновилася. Ми виходимо не з звичайного DN8, а вже фактично модель рестайлова, яка досить суттєво змінила свою зовнішність. Тобто те, що зараз возять Siri дилери сюди, ну, умовно кажучи, Siri дилери, це не зовсім той автомобіль буде? Звичайно, це буде не зовсім той автомобіль. І рівень специфікації, який ми отримаємо, він буде більш локалізований для України. Коли можна очікувати? Зовсім скоро. Зовсім скоро? Я думаю, протягом 2 місяців. Якщо вже ціни названі, то, мабуть... Ну, автомобілі в замовленні, в будь-якому разі перші автомобілі з'являться ось, десь близько в кінці, може, лютого. Знову ж таки, дуже важко прогнозувати, тому що логістика досить специфічна, і на неї впливають не тільки локальні фактори в Україні, а навіть і макроекономічні, тому що автомобіль їде все-таки з Кореї, а зараз... Десь там твориться дійство теж. Ну, він зараз логістика просто через... Ви будете... Так. Да. Окей. Що ще? Що ще? Там Тусан оновиться. Слухай, ось, дивись. Ні, стой, ну чекай. Ну, я ж знаю, що має оновитись Тусан. Так, має оновитись. Має оновитись. Цього року будемо очікувати його, чи ні? Ну, якщо він має оновитись, і вже, в принципі, клієнти бачили і анонсовані повністю вигляд автомобіля, так він буде цього року. Єдине питання, знову ж, з виробництвом, коли він приїде. Зараз Тусан – це одна з найбільш цікавих пропозицій на ринку з огляду на вартість. Так. Це Dynamic стоїть. Так. Я не дивився, але я впевнений, бо зараз Dynamic стоїть в кожному салоні. Їх вартість там мільйон, щось типу 60-80. Так. І вони фактично самий ходовий продукт на ринку, зважаючи на те, що він є в пропозиції і він є в наявності. І насправді Dynamic, не дивлячись на те, що це там друга умовна комплектація за списком, ну, плюс, і перша доступна, скоріш за все, так. Він виглядає норм. Тобто, якщо задні ліхтарі не рахувати, то тут просто рефлектори стоять. То взагалі прекрасно. Так, трошки воно значно оновиться. Інтер'єр
Ну, побачимо, побачимо. Що ще? Ну, всі бачили вже і проїли Плєшинку скрізь там на голові стосовно нового Санта-Фе MX-5. Це теж така вагома модель на ринку буде. Так що очікуємо. Єдине, знову ж таки, є дуже цікаві моменти по цьому автомобілю. Але те, що не буде дизеля? Слухай, ну... Дуже цікаві моменти, це те, що буде 2,5 атмосферний двигун, бо від дизеля відмовляється. Не тільки атмосферний. Не тільки? Не тільки. Добре. Але то згодом. Ну, слухай, сьогодні... Ні, ну цікаво ж, ну, от прямо мені цікаво дізнатися, що з'явиться на ринку в цьому році. І це ще не говорячи про те, що ряд моделей... Які, цілі бренди з'являються. Які? Ну, цілі бренди, вони з'являються. Одні з'являються, другі пропадають. Питання в тому, скільки вони будуть жити. Ну, я думаю, що... Ну, окей. Скажіть, будь ласка, Сонату ж не можна вважати флагманом, правильно? Ось це ваш флагман. Так, це найдорожчий автомобіль, який доступний. Palisade, наразі, так, це флагман модельного ряду, зокрема, у нас в Україні. А як ви його позиціонуєте? Отут залежить від того, хто обирає і як обирає. А так, це флагманська модель, яка повинна зібрати в плані функціоналу, оздоблення і технічних можливостей максимум, що зараз можна запропонувати сам бренд. Дякую, що ти відповів без відповіді. Так з ким ви його порівнюєте тоді? Давай так. Ну, на ринку України фактично у нас прямим конкурентом являється Highlander від Toyota. Угу. Ну і багато хто ще зараз порівнює з CX-90. Ти порівнював CX-9 взагалі. Ну, тоді ще не тоді було CX-90. Ще... Так. Тому CX-9 навіть трохи більше виходить. Вона по габаритам так більша, по габаритам геометричним саме автомобіля. По салону є питання, тому що ми все-таки пропонуємо варіацію, зараз у нас представлені восьмимісні моделі, а ще доступні. Це восьмимісні? Це восьмимісні, тому що третій ряд трьохмісний. А, ні, семимісні. Семимісні. Я не помилився у вступі, все нормально. Семимісні автомобілі. Семимісний автомобіль мається на... Той шестимісний. Там, де два капітанські крісла позаду, це шестимісний. Семимісний, тому що задній ряд все-таки пропонує три місця, і там три дійсно місця, пропонує, які йдуть по сертифікації. Але всі відмовляються. Так. Ну, є альтернатива Hyundai для таких, хто відмовляється і хоче собі трошки більше місця, але це зовсім-зовсім інша модель. Ну, окей, згода. Отже, Highlander, CX-90, що ще? Де все. Це ви так вважаєте, правильно? Ну, давайте так, якщо об'єктивно дивитись і зачіпати преміальний сегмент, то це буде зовсім інша цінова політика. Ну, наприклад, Jeep – це преміальний сегмент? Якщо говорити про Cherokee, то Grand, вони позиціонують його все-таки як entry, вхід в преміальний сегмент, і там і цінова політика, і сама ідеологія трішки інша. Я впевнений, що так і є, але я б додав Grand Cherokee в базовій комплектації Limited до розгляду тут, і я думаю, що сьогодні ми про нього згадаємо, тому що, ну, вартості, принаймні, до зниження вашої ціни, вартості були от прямо дуже-дуже схожі. Дуже-дуже-дуже близькі, але... Зараз трохи виходить не так. Я вже бачив прайс, давай зразу озвучимо його. Мінус 160 так. тисяч гривень на кожний автомобіль. На кожному, фактично, у нас одна комплектація і варіації... А, стоп, це дві комплектації у вас. Одна комплектація, а це додаткові опції для... комплектації топ. Я бачу, тут стоїть у вас каліграфі. Так. Каліграфі – це не є просто комплектація. Тобто у вас це є фактично... топова комплектація? Є комплектація топ. І до цієї комплектації топ пропонується пакет. Пакет, який називається каліграфі. Він, відповідно, має свою вартість. Є дві варіації наразі каліграфі. Та традиційна, яка була ось у нас, і ти її да. їздив. Пробував. Це не той самий автомобіль? Ні, це не той самий автомобіль. І з цього року ми отримали, мабуть, те, що чекали абсолютно всі, це варіацію каліграфі Black Edition. Black Edition, Black Trim. Black Trim Edition каліграфі, чорний на чорному з чорним. З чорним. При цьому ну, так. Вибач, перебив. Я просто пропоную буквально там 15 секунд, щоб роздивилися. Так. Ні, ну звісно, а тобі як особисто? Клас. Ну, знаючи, скільки замовлень, наприклад, у дилерів було там по аксесуарам довести автомобіль, там щось зробити таким,
як там люблять казати, пацанським, так, додати вагомості для темного автомобілю, то детейні студії активно працювали над тим, щоб плівочку додати. Ну, тут навіть, я бачу, просто і решітка, вона чорна, тобто вони відрізняються. Вона, вона не матована, вже глянцева, це, там матована. Ось цей матеріал, фактично, покриття, воно формується таким самим варіантом, як звичайний хром, тільки це чорний хром він називається. Чорний хром, тут так, чорний так. Значок. Так, тут... так. Чорні але диски. Залишили чомусь вказівники повороту. Можна було би їх зробити? Ну, тут момент якби самої технології виконання і нанесення цього покриття лазерної гравіювання, щоб прозору цю річ нанести, на жаль, і зробити. Так, хтось може затонувати, але сертифікаційні моменти вимагають яскравості. Дуже самої. Круто, що навіть наповнення ліхтаря, ну, блок фари, воно також так. Чорне. І подивіться, ну це ж взагалі не просто. Так було і раніше? Так було і раніше, так. На рестайловій моделі вже блок фари в самій варіації топ, тому що на інших ринках, наприклад, на ринках, де представлений Palisade, базова фара все-таки хромована. Я маю на увазі ще виконання так, лінз, так, корпус навколо лінзи. Корпус навколо лінзи теж чорний хром. Ну, знову ж таки, по зовнішності чорні релінги на автомобілі. Ну, все чорне, окрім цього обрамлення ручки. Скла. Так, і це трохи дивно, можливо, можна було б зробити і його чорним, або ну, хоча тут сатин, він такий. Він знаєш... сатин, він не такий, він не дає такого, знаєш, яскравого блиску. Ну і ззаду, відповідно, тонований додатковий ліхтар, задня вставка, чорний хром в бампері. Чорний напис також круто. Чорний виглядає. Напис і чорний значок. Якщо подивитись на каліграфі звичайний, без Black Trim. Так, то ось, давай. Тут більше гламуру однозначно. Не знаю, чи можна використовувати назвати, гламур ну, в цьому реченні, але ну, більше. Більше ліній. Яких... Більше хрому, більше оцих всяких деталей, елементів, які підкреслюють щось таке дороге, коштовне. Ну, звичайно. Він не виглядає дешево, це однозначно. Він не виглядає дешево, плюс це не хром, це все-таки сатиновий ну, хром. Ну, він не такий блискучий, як там хтось бігає за циганщиною, то це досить така виразний елемент. До того ж, саме такий варіант оздоблення зараз є базовим для нових моделей, які приходять. Навіть емблема вже повністю змінена під цей варіант такого матового блиску. Я тебе зрозумів. Але отак на чорному, звісно, виглядає круто. Як їздити, я не впевнений, тому що чорний автомобіль – це вже проблема, а чорний взагалі повністю чорний – це ну прямо ну, так. Давай так, якщо взяти зріз кольорів, які продаються в автомобілях саме даного сегменту і в автомобілях саме такого формату, то темний або чорний колір є домінуючим так чи інакше. Темно-зелений також крутий. Він класний колір, він на сонці, він особливо грає. Сонці. Але саме назва «зелений» іноді досить сильно дає певні відтінки сприйняття. Туди-кудись, до дев'ятки, да? Типа пляшковий зелений. Давай подивимось на базове виконання топ, яке називається. Ну, базове виконання – це якщо так сильно-сильно-сильно. Але, ну, по-чесному, виглядає значно простіше. Я думаю, ви погодитесь зі мною. Елементарно. Прямо і за рахунок кольору, і за рахунок дисків. Тут питання не кольору. Колір – ок. Контрастне оздоблення, тому що автомобілі каліграфі не повністю фарбовані, тобто лаковані навіть ці в тому числі арки. Так. Як бачите, тут арки з нефарбованого пластику. Це з одного боку наче практичніше, наче більше говорить про кросоверність. З іншого боку, те, що я сказав у вступі, навіть якщо б, умовно кажучи, порівняти цей автомобіль з 300-кою, яка є в ну, поза шляховиком, за своєю суттю, ніхто не використовує 300-ку наразі так. Тобто ти їздиш просто по місту, в тебе оцей метод використання автомобіля, він одного. Великий сув для того, що я високо сиджу і досить далеко дивлюсь. Так, і тому ну, ось всі ці історії, вони особливо, ну, комусь вони будуть особливо корисні, безумовно, але це візуально це спрощує. Це традиційний елемент сува, так? І, в принципі, він є невід'ємною частиною. Але для того, щоб придати більше як там, преміальності, люблять таке слово у нас, абсолютно всі преміальні бренди, до речі, Mercedes, BMW, Audi, базове оснащення їхніх сувів теж іде ось таке контрастне. Це для того, щоб брали більш дорогі версії. А в більш дорогі варіації, звичайно, за доплату вони йдуть в лакованих варіантах і в прайс-листах зазвичай вже ця опція ну, якби, в ціні врахована. І скільки коштує пакет каліграфі? Пакет каліграфі коштує 157 тисяч. Так.
Тому щоб відмовитись від ось цього, треба докинути цілих 4 тисячі доларів. Ну це ж не тільки ось ні, це. Ні, ну я маю на увазі, що давай, давай так. 4 тисячі, ну так, солідно. Ну а якщо переміститись в салон? Це ми ще говоримо. І дивись, якщо порівнювати знову ж таки в комплектації, є нюанс навіть в задній частині. На каліграфі у нас повністю інший стоп-сигнал. Наявна а що, додаткова камера. Стоп-сигнал? А зверни увагу, дивись. А ну давай, а можеш натиснути, будь ласка? Звичайно. Я бачу, що тут він, я так розумію, на всю довжину. Так, раз, окей. А тепер давай пішли, просто глянемо на топ. І тут... Давай, просто глянемо на топ. Просто глянемо на топ. А, ну тут можна і не натискати. Ну ні, натисни, щоб було наочніше. Ой, ужас. Це жахливо. Чесно кажучи, да, так дратує, коли в потоці я оце бачу. Ну і біля ліхтарів нас, на каліграфі є розширена секція діодних елементів, на топі її на топі немає. Ага, серйозно. Я чудово, що вони усюди є. Плюс так ми випустили. Розширена секція – це ось ці, ось ці, я просто не знаю, чи видно було чи ні. Ось ці от елементи, які вночі вони уявно розширяють. Так, вони роблять фару більше. Притому на Black Edition вони темно-тоновані, на каліграфі, звичайно, вони світло-тоновані. І плюс додаткова камера для зеркала заднього огляду. Це історія про каліграфію. Це історія про саме про каліграфію. Візуальні відмінності все інше каліграфії позаду, від топа. Якщо ми не дивитись на Blackstream, а порівнювати з каліграфією, все в принципі те ж саме. Ну, так, типу оздоблення. Так. Знову ж таки, ось ця частина буде фарбована відповідно, так. Попереду топова версія, топ-комплектація відрізняється. Топ відрізняється решіткою, решітка темно-хромована. В каліграфії буде світлий. Тобто якось воно так цікаво. Тобто тому, що тут решітка майже така ж, як тут, але... Вона майже така, але зверніть увагу, що вона повністю пласка. Тому що тут каскадний гриль, і він об'ємний. Кожен блочок має тривимірність. Да. Так, саме, а тут немає. Там, а він повністю плаский. Я маю на увазі за кольором. Вона така ж, як тут. За кольором, а за формою вона інша. Інша, да. Ось, і знову ж таки, якщо порівнювати теж елементи, така сама річ у нас в нижній частині, вона повністю також темно-хромована, то тут звичайна пластикова. Те саме по каліграфії, на каліграфії звичайній вона не темно-хромована, а сатиновий хром в нижній частині. Я хочу просто сказати, що просто версію топ наблизити до Black Trim легше, ніж до каліграфії. Якщо просто замовити чорний колір, то в тебе буде майже все те ж саме. Майже. В тебе буде темна решітка, в тебе також буде наповнення блок-фари темне, і в тебе там, ну, диски треба буде пофарбувати. Диски доведеться, ну, фарбувати. Вони різні, звісно. Але. Вони різні, і цей диск у нас з алмазною проточкою, в принципі, такий диск фарбувати не сильно варто. Не сильно варто. Втрачається ця фактура і відблиск цього диску. Якби не стояло зараз поряд ось цих два автомобілі, я б сказав, що, ну, так, такий солідний, масивний, позашляховик має. Так, великий, все-таки без 5, да. Без 5 міліметрів 5 метрів. Да, і, вважайте, 5 метрів – це прямо… І майже 3 метри колісної бази. Але дивлячись от на ці два автомобілі, хотілося б більше говорити про них. Чому? Тому що вони виглядають дорого. І я впевнений, що оці 157, ти сказав, да, тисяч гривень так. Доплати за каліграфі, вони, ну, навіть візуально ти розумієш, що це… А якщо це перерахувати в відсотках, то це виходить 5%. Це 5% на сумі в автомобілі в 2 мільйони 400 для базової бензину. Давай переходимо до цін. Базовий, це у нас всі дизельні варіації, 2,2 дизель. Я розумію, в принципі. 2 мільйони 453 тисячі. 2 мільйони 453 за топ. За топ. Плюс 157. Каліграфі плюс 157, так. Black Trim. Теж 157. Це варіант каліграфі у нас. А, ось так. Це коштує однаково? Однаково. Ось ці два автомобілі, вони коштують однаково і, в принципі, маємо. Тобто тут виключно на смак. Я так розумію, так. І по технічному оснащенню вони також однакові. В плані технічного оснащення, ну, за єдиним варіантом виключення комфортних функцій на каліграфі все-таки інші крісла, більше ергономіки, масаж і так далі. Ні, я маю на увазі між Black Trim і каліграфі. Ні. Немає. Відмінностей немає. Ага, тобто всі відмінності це в цих 157 тисяч. Саме так. Я тебе зрозумів. 2,453 – це початок вартості з бензиновим 2,5. Бензиновим 3,8. Ой, бензиновим 3,8, я вибачаюся. 2,5 – це трошки. І є ще дизель 2,2.
ось тут у нас наявний саме дизель 2.2. Дизель 2.2 буде коштувати в топі, ну, в звичайній версії. 2,453. 50 тисяч доплата до бензинового двигуна. Ні, то тільки що... 2,453 – це топ з дизелем. 2,400 – це бензин... 2,4 мільйони – це бензиновий 3.8, так, на якому я їздив. Є огляд, подивіться. Приємно везе двигун. Зараз ми про нього поговоримо, паче, але що, класикою є 2.2 дизель. Класикою і, відверто кажучи, якщо мова йде зараз про рестайловий варіант, то у нас по збуту 50 на 50. 50 на 50? Раніше було на 50? Раніше брали було дизель. Дві треті дизель і третина бензин. Ну так, да, раніше було ще більше дизелю. Ну і знову ж таки, у нас до рестайлу пропонувався продукт в інших варіаціях, але що ми помітили, що принцип Palisade... В топі продається найкраще. Ладно, давай перед тим, як ми перейдемо до вже там розмови про якісь там технічні моменти, глянемо просто ще візуально, як воно все. Я думаю, що на чорному буде показовіше. Ось так виглядають вказівники поворотів. Дві секції запалюються. Позаду у нас що є? Позаду у нас повністю діодна оптика. Отак, теж я маю на увазі, ніяких динамічних вказівників тут немає. Все максимально просто, нічого не пульсує. Ну, як максимально просто, нормально. Нічого не пульсує, не дратує. Да, традиційно. А матричної оптики немає. Тільки асистент перемикання дальності світлофар. А у Hyundai взагалі є хоч у одної моделі так, матрична є. Оптика? Так, і тим цю модель катав, це Ioniq 6. А, да? Так. Це перша модель, яка прийшла з матричною оптикою, і ми очікуємо вже оновлення наступного покоління моделей. Вони також будуть відключати матричну. В цьому поколінні можна не очікувати, що здається матричною. На Palisade наразі матричної оптики немає. Знову ж таки, треба дивитися з огляду на вартість, звісно. Але я вважаю, що це типу мінус. Ну, скажімо так, я б не назвав це мінусом. Все-таки в нас діодна, прожекторна оптика, не рефлекторна. Не рефлекторна, так, як у того ж Jeep Grand Cherokee, але тим не менше. Зараз технічно не є проблема для будь-якого бренду, Hyundai, преміально і так далі, оснастити свій продукт абсолютно всім тим, що є на ринку. Тобто, що так, ти можеш все це купити. Ти можеш все це запропонувати клієнту. Просто клієнт до цього фізично буде не готовий і заплативши певну... Чому ти думаєш, що хтось буде не готовий до опції тут за 1200 євро? Потрібно, щоб ця опція пожила на ринку. Її сприйняв споживач, який заплатив за неї там, перші кошти. От собі є таке поняття в клієнтній сегментації early adopters, тобто ті, хто адаптується найшвидше до нових продуктів. Вони повинні спробувати їх. Ви повинні донести як спеціалісти, які працюють в медіа і комунікують з більшою масою. Дати свій фідбек, вау чи не вау. А вже потім хтось каже, так, мені ця опція підійде, що я хочу на трасі або їхати в передмісті і мати собі дальнє світло набагато частіше, ніж в інших варіантах. Ну і знову ж таки питання друге, питання вартості. Чим більше буде дано функціонало запропоновано на ринку, тим підрядник, який виробляє, тому що не все це виробляє сам бренд для себе, знижує вартість самої опції. Так, тому коли вони з'явились, там умовно матричні фари в Mercedes E-Class колись там коштували там 7 тисяч євро. Так. Зараз ця опція там на Opel Astra коштує, не знаю, 1000 євро. Ну, а кількість діодів там приблизно та ж. Ну, кількість діодів. Зараз вже говорять не про діоди, і нове покоління матричних фар використовує взагалі-то органічні гнучки дзеркала, і це далі. Ми говоримо конкретно про фактично ліхтарі, які створені були по одній технології. Тобто 7 тисяч, а зараз 1000. Тобто, чому б тут не з'явитись опції там за 1500? Я хотів побачити. В наступному поколінні так воно буде. Тому що, хочеться, але маємо той варіант, який є. З другого боку, асистент перемикання дальності світла фар забезпечує набагато частіше тобі використання дальнього світла фар. Тоді як в наших умовах, об'єктивно, як часто ти користувався матрицею, вона тебе дійсно виручала. Я дуже часто їздив... Зачекай, Ярослав, вибач, переб'ю, саме матрицею, тому що дуже часто ось перемикання дальнього світла фар путають з функціоналом матриці. Матриця, якщо взяти асиметричне ближнє світло... Що ти маєш на увазі? Дивіться, матричне... Я бачу, коли вмикається дальнє, просто дальнє, а коли працює матриця. Матриця тобі висікає об'єкт на дорозі і синхронізує асиметричне ближнє світло.
І найчастіше саме синхронізація ближнього світла. Я часто їздив, ми з тобою також зустрічались по дорозі Київ, там Ворзель чи куди там. І там ближнє світло фар, зважаючи на ту дорогу. Там я майже ніколи не їздив. Я тебе зустрічав. Але якщо їхати з Житомирської в Ворзель, по прямій через Капітановку, то там матричне світло прямо от. Прям ідеально. Тому от тим людям, які живуть, наприклад, в тому ж Ворзелі, така б опція була прямо дуже необхідна. Добре, я буду радий. Не треба переконувати мене в тому, що та матриця, це ж та наша, воно треба. Ні, матриця прекрасна, прекрасна технологія, але ж ціна, зваженість і можливість для даної платформи, це ж теж варіант. Тому що матрицю поставити, це ж не просто так поставити, її треба синхронізувати ще й з роботою інформаційно-аналітичної системи в автомобілі. Я думаю, що в Hyundai справилось би. Звичайно. Що я маю на увазі? Просто Hyundai от крокує якось так дуже зрозуміло. От я катав Кону і про це просто так епізодично згадав, бо на цьому акцентувати увагу, дарма, марна справа насправді. Про що я? Наприклад, ти вмикаєш собі омивач скла, і це вперше я побачив в автомобілі, як в тебе блокується рециркуляція. Так. А потім сама це автоматично відкривається. Хоч, в принципі, ці функції на моїй пам'яті в Hyundai, по крайній мірі, я постійно це бачив на ряді брендів там інших. А на яких брендах ти ще бачив це? Ну, історія ж там розповідає, що я там пересікався з деякими. Було таке? Так. Да? Так. Я скажу більше, якщо я вже говорив про склоочисники, то в склоочисниках сучасних Hyundai зашито дуже-дуже багато нюансів. Якщо в тебе спрацьовує, наприклад, датчик дощу на автомобілі, він відсікає те, що мокре скло, в цей час, непомітна річ, працюють алюмінові колодки, які постійно пульсують на передніх дисках для того, щоб осушувати диски, і ти мав можливість гальмувати досить адекватно. Це перше. По-друге, швидкість руху. Або це брехня, або... Ні. Це, скажімо так, можна звернутися навіть в компанію там, Continental, Bosch, яка виготовляє модуль ESP для автомобілів, тому що модуль ESP відповідає за весь цей функціонал. Це програмна прошивка з 2015 року абсолютно на всіх модулях, здається, від п'ятого покоління вище. Це перший нюанс. Другий. Зараз, вибачте, саме тому колодки змінюються на Hyundai частіше? Ні, тоді колодки не змінюються частіше, тому що якби вони змінювалися частіше, ти б їхав в дощ, цього ж не відбувається. Не відбувається. Другий момент – зменшення шумності самих склоочисників. Знаєш, як відбувається? Швидкість руху склоочисника в останніх 2 сантиметрах внизу і вверху зменшується в половину. Так. Я на CR-V поїздив, і в них склоочисники – така прямо прикольна штука. Якщо в тебе сніг на склі лежиться, то коли ти перший, просто так змахнути, десь метри на 2. Сніг улітає вліво. Ну, класно. Так, сніжки прямо можна кидати. Але про це також не згадаєш в огляді, тому що, про що розмова? Якщо постійно про такі речі говорити, то воно виходить чимось дивним. Так, класна інтеграція CR-V получилась. Але от у Hyundai є такі рішення, які прямо вражають. Hyundai... Я, наприклад, ніколи не зустрічав, я не пам'ятаю, на якому вах я таким. Я б точно це помітив. По-перше, що, можливо, піктограма в очі не сильно кидається, але це є. Це досить старий функціонал. Але функціонал говорить про те, що навіть Hyundai, що дивує в сучасних автомобілях, досить ретельно підходить до деталей, досить скрупульозно, тому що, ми зараз спостерігаємо появу дуже багато і великої кількості нових брендів. І виділення нових брендів від брендів сталих уже на ринку саме не в тому, що є класні продукти. Нові бренди теж, в принципі, мають доступ до того ж самого ринку технологій, що мають і великі бренди. Але досвід брендів з Китаю? Не тільки з Китаю. А звідки? Вони європейські. Да? Називають себе, по крайній мірі, європейськими. Але саме досвід роботи з технологіями, доступ до інших технологій або взаємозв'язки, наприклад, з космічною галуззю навіть таке є, дають свої досить цікаві результати. Тут, якщо що ми обріжемося, але просто які результати дали зв'язки з космічною галуззю? Елементарно. Матричну оптику вони не дали. Це тема не про матричну оптику. Зокрема, на Hyundai Ioniq 5 і вже, в принципі, на Palisade є така опція, як relaxation seat, тобто сидіння для відпочинку. Саме форма посадки для відпочинку
Це повністю сертифікована форма, розроблена компанією NASA для польотів в човниках космічних. Щоб баланс на я пам'ятаю, це Нісан ще розповідала колись, як вони з NASA співпрацюють, щоб розробляти свої крісла, які короткуваті такі. Ні, стосовно ні, тут в Нісан було питання саме форми ергономіки крісла, а сама посадка дійсно мені було цікаво. І цей формуляр він існує. Це є сертифікат і патент, який особливо їхній кут розміщення. Тулуба до ніг 105 градусів, наприклад, зокрема. Давай ми перейдемо до цін. Давай. Давай. Тобто 2,4 мільйони 2, за... 2,4 за бензин, 2 мільйони 453. Якщо порівнювати його бензин. З конкурентами, як він в ринку почувається? Ну дивись, до спеціальної цінової пропозиції на Mazda CX-90, в принципі, новий автомобіль, вже цінову пропозицію дають, Mazda була значно дорожча, десь близько 15%. Зараз ми балансуємо десь в рамках 7%. Але питання порівняння... Що ти маєш на увазі балансуємо? Mazda дорожча? Mazda дорожча, так. Mazda дорожча і коштує зараз десь 2,6. 2,558, здається, остання ціна, яка висіла. А, так, знизилися. Так, вони знизили за преміум люкс, базова, у них ж дві комплектації виключно. По Highlander, знову ж таки, якщо порівнювати наповнення, тому що Highlander пропонує зараз три комплектації, виключно з гібридною силовою установкою. Угу. От, і ми, виходить, з Highlander наразі варіації каліграфії десь дуже-дуже близько, там різниця $500-$600 в залежності від курсу на день оформлення. Ви можете запропонувати два варіанти? Так. Бензин і дизель? Бензин 3,8 Atkinson і 2,2 дизель. У нас тут 2,2 дизель, це так. Як там, D4... Це Х2 покоління двигуна, D4 ХЦ, здається. Це з якого року він? Конкретно цей варіант, здається, з 18-го року, але знову ж треба дивитися. Полісет, коли з'явився, він був? Він вийшов з цим двигуном, він агрегатований тоді на платформі ТМ-ки Санта-Фе попередньо, тому що новий, ще вже актуальне. Давай, допомогти. Ні, нормально. Тому що актуальне покоління вже на новій платформі. Так. Вообще не такий прямо. Ну, шумоізоляція, звичайно, комфорт. Якось останнім часом, коли відкриваєш, ну, звісно, і двигуни трохи менше, там у Peugeot Citroën 1.5, але там, ну, прямо дуже, ну, набагато тоньше. Там просто так. Ну, давай але... так, там вже ж і об'єм робочий. Ні, ну я ж кажу, там 1.5, там все ж розумію. Ну, в принципі, ти про двигун дуже багато розповів, наскільки я пам'ятаю, в тесті, але тим не менше. 450 номів, 200 кінських сил. Такий двигун наразі у нас доступний, ну, тільки в Палісейді, тому що і... А в Санта-Фе? В Санта-Фе вже нове покоління цього двигуна з алюмінієвим блоком, тому що тут все-таки червоний ще блок, да, і да. Технологія... От про що я питав, тому що як це ще вперше, коли приїхався на Палісейді, там був червоний двигун. Так. Це... І я тоді такий, а потім, да, да. Коли і плюс у нас, якщо мова йде, знову ж таки, з актуальним поколінням Санта-Фе, що ще в ринку, тут 8-ступінчатий гідроавтомат, в принципі, традиційно, тоді як Санта-Фе йде з мокрим преселективом 8-ступеневим. Да. І те виробництво Hyundai. Все своє. Один з небагатьох брендів, хто виготовляє свої. Ну, скажімо так, тут сама політика бренду і як локалізація країни. Ти ж в Кореї все-таки був, до речі, здається, їздив на Palisade. На Palisade. Так. І бачив Sonata, до речі, оцю, яку ви провели. Ні, чого ти не бачив? Ти бачив Дерестайло. Так от, із-за того, що країна сама локалізована, в неї немає, наприклад, сухопутних шляхів з материковими адекватними країнами, називаємо це, мабуть, так. Їм доводиться досить тяжко, зважаючи на те, що скільки їм треба виробляти, що вони виробляють. І як вони то роблять? Я підозрюю, що не в останню чергу, тому що Hyundai – це велика корпорація. Це ж не просто виробник автомобілів. Це виробник техніки для виробництва техніки. Техніки, роботів, пароплавів і так далі, і тому подібне. Да, і плюс же ж, я так розумію, у вас є там якийсь Hyundai Steel. Само собою. Ну, тому сам якби, це логічно. Велика корпорація. Велика корпорація. Окей. Про 450 ньютон-метрів досить багато для 2,2. Ну, солідно. Зазвичай 2 літри – це 400, і ти такий, о, вже непогано. 2,2. Ну, але знову ж таки, це дизель з прямим впорскуванням, з турбіною змінної геометрії, тому, в принципі, абсолютно... І з чавунним блоком. І ще, ну, поки що так, ще з чавунним блоком. Мабуть, це єдине... А, стоп, на ринку взагалі дизелі немає.
На ринку дизелів в цьому сегменті немає, тому що Toyota в нас пропонує гібридну варіацію, і Mazda 3.3 бензин. Ну, гіпотетично, звісно, ну це не конкурент, знову ж таки, для 300-ка це більше як клікбейт було у вступі, але за розмірами вони схожі, 300-ка також там близько 5 метрів, може бути, правда, тільки 5-місною так. У нас. Ну, знову ж таки, 300-ка це зовсім про інші цінності, про інший, інший SUV. Ну, ладно. Я просто хотів сказати, що там хоча б є дизель, але там вартість, ну, геть інша. 2,8, здається, наскільки я пам'ятаю. А це повітряний фільтр? Так, це повітряний фільтр з системою легкої заміни. Так, да, ви можете самі замінити собі при бажанні. Повітряний фільтр. Потягнути вгору і знімається повністю фільтр. Легкої заміни, але не дуже. Ага, отак. Акумулятор на 90 ампер-годин. Так, 90 ампер-годин акумулятор і 120-амперний генератор для даної варіації. Потужно. Потужно. Ну, якби... Ну, для дизеля це... Є що агрегатувати, є що питати. Але і V6 дуже непоганий. Це таки 295 кінських сил, 350 номів, і V9, ти їздив на ньому, він веде дуже приємно. Він тихий, він... Він комфортний? Він майже на 2 секунди швидший, ніж дизель. За характеристиками, навіть, здається, трохи більше. Але, от знову ж таки, згадуючи перший огляд Palisade і там ще в Кореї, мені здавалося, що він виїжджав з 10 секунд. І не здавалося точно, він виїжджав щось типу 9,8. Оцей 2,2, і це теж саме компонування. Ну, дивись, тут, знову ж таки, стосовно дизельних двигунів і відповідності екологічним нормам, тому що ми пропонуємо Євро-5 варіацію, Євро-6 варіація по тестам. Та інформація, яка в нас була, здається, близько 10-10,2. Тобто Євро-5, вона менш обрізана. Вона буде трошки динамічніша в плані реакції. Зараз у нас ось всі автомобілі – це Євро-5. Це все Євро-5. Якщо ми в розрізі там, 2 місяців поговоримо, буде Євро-6? Дуже важко прогнозувати, тому що, в принципі, це продукт, як, він не є афілійованим для європейського ринку, тому що ми являємося європейською країною, але ми пропонуємо даний продукт, який не представлений на інших європейських ринках. Угу. І говорити про те, що він буде відповідати, наприклад, двигун Євро-6 ZD чи гіпотетично Євро-7, який має ось з'явитись, дуже-дуже важко, тому що Hyundai для європейського ринку взяв тенденцію до повної електрифікації модельного ряду. Вони просто відмовились від дизелю і все? Так, гібрид як основа, тим паче, що теж дуже-дуже непоганий продукт і своя дуже хороша філософія. Скажи, а якщо все ж, ну, є ймовірність, що до нас приїдуть Palisade Євро-6, да? Ні. А, взагалі такої невідомості немає. Це продукт, який наразі ось в цій варіації, в цьому варіанті двигуна, він буде Євро-5. А, окей. А якщо б був Євро-6, то що б там змінилося? Додалось би мочовина, щойно. Але, типу, двигун би залишили, скажімо, не з'явився тут нова версія двигуна, яка на Санта-Фе? Ні. Санта-Фе має, перше, в... Виробника розглядається не просто двигун, а ціла силова установка. Тобто це комбінація двигуна з трансмісією. І відповідно трансмісія, яка є на Санта-Фе, ну, для Palisade, не то, що вона не дотягує, вона має трошки інші характеристики. Особливо масово-динамічні. Не тільки маса самого автомобіля і завантаженого автомобіля, а ще й можливості автомобіля. Тому що якщо мова йде про Palisade, він завантажується набагато більше, плюс 3,3 тонни ще додатково причіпа. Все-таки преселективна трансмісія обрізається ці можливості до 2 тонн з гальмами. Я тебе зрозумів. Ну, знову ж таки, це можливо для когось не критично, але зважати на це також потрібно. Дивись, правильно, ну, справедливо говорити, що у Санта-Фе, у оновленого, який рестайл, там вже інша платформа. Так, якщо... тому що платформа у Санта-Фе оновленого, вона тяне за собою не тільки двигун-трансмісію, а Санта-Фе, саме оновлений Santa Fe, він має можливість агрегатувати ще й електрифіковану версію, гібридною і плагін гібридною. А тут виходить платформа попереднього Santa Fe. Ну, тобто не попереднього, до рестайлового. До рестайлового Santa Fe TM серії. Є якісь в тебе зауваження щодо 3,8 взагалі? Ну, то до 6 циліндрів. Зауважень в мене особисто немає, окрім одного побажання, що, в принципі, можливо, петролхеди і ті, хто давно працюють на ринку, будуть сумувати за V6. V6 – це таки класна річ. Звучить він приємно, їде дуже класно. І ті, хто бажають мати, ну, скажімо так, великий автомобіль
з додатковим запасом під педалю акселератора 3.8 вдали. Я взагалі їжджу на бензині, я до дизеля ставлюсь досить скептично. Він в деяких моментах. Дивись, виходить так, що бренд Hyundai, він весь такий передовий з точки зору технологій, з точки зору там, ну хоча матриці все одно немає. Поки що. Давай додамо так, поки що немає. Бренд Hyundai такий прям весь передовий, це їх флагман. І ви пропонуєте найбільш консервативні варіанти двигунів. Це дизель, причому не новий дизель. І це добре, насправді. Це добре, що це не новий дизель. Але це, тим не менш, дизель. Вже олдовий, і це атмосферний V6. Так. А при тому, що, там, наприклад, якщо подивимось на ринок, то ну, кого ми згадували? Mazda CX-90. Новий рядний турбовий 3.3. Там, шаленої потужності 345 кінських сил, який може їхати, ну і так далі. Там автомат в них незвичний, зі щепленнями, плюс до всього м'який гібрид. Таким чином витрати у Mazda CX-90 в мене, я не повірив своїм очам, коли я побачив 10,5 літрів в моєму темпі. Тобто все, що я називаю там в оглядах, воно ж з одним водієм в одному темпі, насправді, все ж відбувається. У величезної Mazda CX-90 10,5 літрів. На 3.8 – 15. Типу того. Було. Та ні, ну на огляді. Ну на огляді, так. На огляді було. Ну там в півтора рази більше. Ну давай так, відверто кажучи, ми зараз затронули концепцію конкурентів. Якщо дійсно говорити про Мазду, динаміка, спорт, чи завжди хочеться мати цю динаміку, спорт, цю таку додаткову жорсткість? Все-таки клієнт Palisade – це, мабуть, дядечка такого трошки старшого за мене формату, теж може трошки кремезним, якому хочеться комфорту, хочеться спокою, відпочити за кермом, просто доїхати з точки А в точку Б. Так, Мазді відпочити не дається. Ну, при всій повазі, Мазда – хороший продукт, але як, знаєш, з шилом від BMW, так от. Хочеться. Ну, вони хотіли так зробити, в них не вийшло. Вона ідеологію цю так чи інакше ідеологію перейняла. Перейняла, транслює. Хочеться якогось, ну, я не назву це балансом, але кроку до свіжіших технологій і мати гібридну техніку. Є Highlander. Назвати його поганим продуктом теж, ну, ніхто не скаже, що Toyota поганий продукт. Але він теж по-своєму свій специфічний. Він трішки жорсткіший, трішки шумніший. Трішки гірше зібраний, трішки примітивніший салон. Тобто ось цей баланс. Але Toyota. Але Toyota, знову ж таки. І баланс для того клієнта, який обирає Palisade, це комфорт, це безпека, це можливість дійсно відпочити за кермом. Щоб його, знаєш, коли маркетологи там і люди, які відповідають за позиціонування продукту, кажуть, що продукт, в якому ти сів з точки А до точки Б, проїхав 500 кілометрів, вийшов і далі ти готовий вести себе абсолютно адекватно, спокійно, ти не втомився, це класний продукт. От симбіоз якихось показників і переваги тих чи інших показників, вони повинні бути враховані відповідно до клієнта. А клієнт такий, так більш традиційний, йому цікавіші традиційні речі. Ну, давай так об'єктивно. Хіба 2,2 дизель – це погано? Ні, 2,2 дизель – взагалі ок. Тим паче він актуальний, і він зараз є на ринку, він є в старій, він є в Palisade. 450 ньютонів, 200 кінських сил. Це малувато об'єктивно, якщо ти їздиш там за містом, там кудись ти любиш 140-160. Я так не люблю, я так не їжджу. З камерами і з додатковими витратами. Дивись, ну, слухай, скільки тебе там на камери зловлять? Ну, регулярно. Якщо порахувати, наскільки ти більше витратиш на 3,8 по пальному, то, в принципі, це вистачить на всі камери. Я б такого не сказав. Такий, ну, блін. Знову ж таки, все залежить від того, хто і як. Хочеться трошки динаміки, будь ласка, є 3,8. Класний, збалансований, рівний двигун. Назвемо його так, рівний, комфортний. Я б робив акцент, насправді, тут на прогнозованість витрат і експлуатації. Тому що 3,3 у Мазди, скоріш за все, Мазда – бренд, який слідкує за тим, щоб не робити якихось там кричущих помилок. Тому, ну, ми можемо побачити це на цій всій історії про SkyActiv. Вони так зробили і залишили це, як є. Фактично, там зміни були такі не кричущі. І вся ця історія виявилася досить надійною, не дивлячись на те, що там є ступінь стиснення, там 14 до 1, і всі такі казали, о боже мій, тут треба тільки якесь суперякісне пальне, і там далі, і так далі, і тому подібне. Вони їздять, прекрасно, прекрасно ходять. Сподіваюсь, 3,3 турбо також буде ходити, але, ну, особисто в мене все одно
поки що залишаються питання, тому що ми не знаємо статистики використання. Свіжий продукт, специфічний продукт, хороший продукт. В тому та річ, що він специфічний, він непростий. Він знайде свого клієнта. Таких, ну, давай так, об'єктивно, в цьому сегменті так є що обирати. І може дехто навіть заглядувати там на інші преміальні сегменти. Менші продукти, але преміальні продукти в цьому сегменті теж можна знайти. Розумінні, треба використовувати автомобіль по своїм потребам. Якщо саме тобі так. Є необхідність в такому от великому, ти дивишся серед там, і в тебе є там 2,5 мільйони. Mm-hmm. Да? Ти дивишся так. На Highlander, ти подивився на Mazda, подивився mm-hmm. на Palisade. Ти прикинув, що там треба докинути трохи грошей, там навпаки можна дещо зекономити. Там врахував ці історії і зробив вибір. Якщо ти хочеш собі просто витратити 2,5 тисячі гривень, 2 мільйони гривень, то я знаю кращі способи. Біткоін? Задонатити на ЗСУ. А це найкраще взагалі? Так, ні, ну купити собі автомобіль простіше, а решту витратити на щось інше. Допомогти хлопцю. Або, так, бажано, звісно. Я пропоную сідати, давай глянемо багажник і будемо сідати в салон, тому що я ходжу, дивлюсь, бачу, що тут світлий салон, тут темний якийсь, там сірий там взагалі. Там сірий, так. Там щось... Ну, світло-сірий. Але ж чорний є, правда? Звичайно. Ти можеш взяти чорний салон. Так. Усюди шкіра? Натуральна шкіра, шкіра Напа. І замша. Замша? Так. Стоп, тут замша, да? Замша тут. Це не напад. Це не Алькантара. Це натуральна замша. Цікаво, зараз подивимось. Стосовно багажнику. Всі багажники однакові, я так, так розумію. З електроскладанням третього ряду і другого, другий ряд. Ага, отак, так. Нічого собі. Прикольно. І другий ряд ти можеш. А другий... А другий просто актуатори стоять, так, да? Так. Ну, взагалі, чи краще той багажник показати? Слухай, судячи з усього, він сів. Так, бо він в тебе підсів. Були мають ці ліхтарі. Так. 90 ампер годин сіла за скільки? Просто дехто з клієнтів, це не проблема. Наші клієнти дуже люблять пневматичний масаж на кріслах в каліграфії. Просто приходять на масаж. Вони тут просто в МАК заїжджають, такі, давай в Хьонде заїдемо зараз. Сідають і, кажуть, з масажем, норм. І там ще можна так лягти, як в НАСА, і їсти. В космольоті. Цікаво, в меню НАСА є Макдональдс. Стосовно НАСА, бачив, що вони там заявили про свою наступну експедицію, там п***нявий. Запікаєш? Та може його там залишать? Космонавт. То його, мабуть, візьмуть на досліди і залишать. А, може. Ти може, помісти білки і стрілки? Білки і стрілки. Да, білка стрілка. Максимально 1370 літрів. Це якщо скласти середній. 1370 літрів. Це так. Стільки, скільки я п'ю за рік. Ого, гарне здоров'я, та Ярослав, я тобі сказати. А хто ж собі? Води, звичайно. Сергій, ну тобі підтвердиш, це в нас. Це в нас килимок. Килимок, перепрошую, тут є в нас штора, звичайно, що. Немає докатки. Запаска під дном. А, є, де? Так. Непогано. Так, тут підлога. Коротше, зібрано, все приємно. Єдине, що мені завжди не подобається, те, що тут, в семимісних автомобілях взагалі так завжди. Ну, але мені все одно не подобається. Подобається в тому числі, коли ти користуєшся шторою. Оця штора, вона починає царапати тобі ось всі історії, от на серві також, наче все нормально. А воно просто вже... Ну, я б не сказав би, що тут є якась значна проблема з царапками. Да. Але ж другий нюанс. Все-таки це багажник, досить така утилітарна річ. А в тих, в кого є, наприклад, собачка, то навпаки, кажуть, ви знаєте, краще, щоб пластик був, тому що вичісувати повністю... Це правда. Якщо довга шерсть, у нас... Коврик досить. Це прямо дуже... Ну, в принципі, є накидки, але вони не завжди рятують. Вони не спасають. Потім валиком це стоїш. Окей, слухай, скільки от в такому випадку, коли третій ряд складений? 986. Це до стелі, правильно? Так. Ти на третій ряд не полізеш? Я не полізу просто. Ми можемо організувати це. Я не хочу, бо дивись, довжина автомобіля 4,995. 4,995 – це не дуже багато для трьох рядів. І впевнений, що тут місця було не дуже багато. Ну, тут, знову ж таки, є питання по тому, як організоване це місце. Тому що посадка, наприклад... Тут великий багажник навіть з піднятим, от подивіться.
Давай, тому давай, тут не може бути прямо... Давай піднімемо, ось дивись, є другий момент. Так, як, наприклад, у Хонди, ой, перепрошую, Хонди, у Тойоти задній ряд стоїть нижче, і зручність сидіння там, і кут. Давай. Ну, бачиш, тут величезний багажник, це як у CX-90. 300... Ні, так у CX-90, да. Тут от він великий в цьому. От. І це означає, що позаду буде місце менше. Ну. Ну, давай я... Ну, просто, ну, слухай, ну, давай я сяду, без набереться, нікуди не дівається. Ти хочеш залізти туди? Ну, так вже ж, коль пішла мова про це все діло, так. Який ти принциповий. Окей. Тільки ти маєш сісти посередині. Тут же ж, ви пам'ятаєте, що тут три місця позаду? Я сів посередині. Можеш ще придвинути. Так, і що, як тобі? Ну, і те, що я говорив, сидіння на третьому ряді у Palisade стоїть вище, ніж у конкурентів. Відповідно, хлопцям, ну, зокрема, в мене 1,85 м, я от зачіскою наш суїт трошки зачіпаю. Як ти оцінюєш те, щоб біля тебе сидів ще один ти і з лівої сторони сидів ще один? Не хотів би я, щоб був я, а була б інша. Я, наприклад, дружина, було б непогано. Ну, вдвох. Вдвох нормально, втрьох, ну. Ну, але так. Тим не менше, передбачено третій пас безпеки, тобто формально ми маємо три місця. Да. Ну. А всі ваші валізи можна відправити новою поштою. Бо сюди на восьмерих, на семерих нічого не влізе. Ну або докупити бокс на дах. Да. Або ще один Palisade. Щоб було ще зручніше. Окей, коротше, ти переміг з тим, що ти заліз на третій ряд? І в мене ще й моя п'ята точка може підігріватися. А масажу там в плані підігріватися? Підігрів? Так. Якби ти сказав, що там немає підігріву, то було б взагалі. А потім масаж був би, якщо б ще двоє сиділи в багажнику на колінах. Окей, давай вилазь, чи ти там будеш? А вам як треба? Нам краще вперед вилізти. Отже, починаємо ми з бідної, правильно? Нічого собі бідна. Взагалі то це... Для простих людей. Ну чого це для простих людей? 2,4 мільйони, якщо ми говоримо про бензин. І 2,45, якщо говоримо про дизель. Тут наша шкіра. Це натуральна шкіра, перфорована з вентиляцією. Що цікаво і досить дивно бачити, ось ця частина також шкіряна. Так. Зазвичай просто центральна частина в шкірі, ось це вже йде шкірзам, і тут навіть ось ця частина шкіряна. Ну дивись, для того, щоб перше... Ні, це шкірзам. Ні, це повністю шкіра, шкірзам тільки в... Це повністю у нас шкіряне сидіння, тому що є окрема опція у нас штучна шкіра. Єдине, де використано шкірзам, це підлокітники і центральний підлокітник. Ну тут відчувається за фактурою. Чекає, що значить цього опція штучної шкіри? Взагалі-то для Palisade пропонується декілька варіантів оздоблення сидінь. Перше – це тканина натуральна. Це дві такі тканинні варіанти, ми їх не пропонуємо. Є на інших ринках штучна шкіра, і вона дійсно штучна, ну, як штучна шкіра, є термічно оброблена шкіра. Що мається на увазі? Це трішки простіший сорт шкіри для того, щоб прибрати і згладити на ній певні дефекти. Вона проходить вальцювання. Ось це ця конкретна шкіра. Вона трішки грубіша. Просто грубіша, але її великий плюс, що вона дуже вдало витримує саме варіант з кліматичними сидіннями, тобто її товщина дозволяє досить довго тримати форму саме при перфорації. Ага. От. Є, ну, вже наступний сорт відібраної шкіри – це шкіра Напа. Ну і саме топ, що у нас є наразі в Palisade – це замша. Натурально. Окей, зараз ми побачимо, але ця шкіра на дотик приємна. Так, вона не настільки, вона не така груба, як, наприклад, базова шкіра в Mercedes Arctica, чи як вона там називається? Ну, був крикет у УВА Arctica в цього самого в Mercedes і... Це приємніше. Ну, так, тому... Тут є налаштування. Скільки налаштування? У нас до традиційних налаштувань висота, поперекова підтримка, спинка і сидіння, ще додатково подовження подушки. Так. О, просто подовжується. Вона до 10 см дозволяє додати для
підколінного. Бо реально довга подушка виходить, сидіння взагалі такі, ну, це, масивні досить. Так, це у нас стандартні, ми їх називаємо крісла, тому що, наприклад, вже крісла в каліграфії, там інші. Це найнижче положення сидіння. Так. Стоп, не може такого бути. Я не можу спуститися вниз, то можу тільки підняти. Я реально не можу. Цікаво. Стоп. Тобто я можу підніматися, а що? Ні, от зараз почався. Щось воно не хотіло від акумулятора, схоже, піднімати. Двері навіть з відкритими вікнами закривають досить глухо. Ну, тому що, по-перше, дивись, двері у нас повністю закривають поріг, і ущільнення у нас нижньої частини там подвійне для того, щоб поріг, крім того, що залишався чистим, ще є таким. Плюс у нас скло подвійне досить, воно важче від... У нас лобове акустичне і з цим самим, з худом, з проекційною вставкою. І, відповідно, бокові у нас бічні також акустичні. Позаду одинарний. Одинарний пакет. Одинарний, окей. Куди мені телефон покласти, обичаюсь? На бездротову зарядку. А, ось тут у нас бездротова зарядка. Добре. Так, що можна сказати? Стосовно зручності всередині, ну, трохи похьондівські. Ну, в смысле, майже, от, майже зручно. А чому має? От що не вистачає? Я б або педальний вузол трохи далі. Це класична історія. От вона почалася, ну, мені здається, що ну, звідси схоже, але в Айоніку схоже, от в Коні схоже. Коли в тебе все далеко, а хочеться трохи ближче. Трошки ближче. Посунутися, але тут воно просто по-іншому сприймається, тому що тут ось ця частина центральна, вона просто... ширше, ближче, тому що в Коні в тебе під правим, під лівим коліном фактично немає нічого. І так само в Іоніка 5 в тебе відсутня... Да, і воно просто взагалі так, суб'єктивно далі. Трошки далі. Ну, воно не далі, в Айоніка і в Коні там нова кліматична установка, яка менша. І сама приладова дошка, вона менша на новому поколінні моделі. Окей, тому от з точки зору ергономіки треба все ж, ну, всі автомобілі треба по собі міряти. Це така особиста річ. Я б сказав, що тут помірно комфортно, отак. Тобто можна було б краще. Коли ти сідаєш в Ауді, ти відчуваєш. Після в Ауді, правильно? Є таке? Мабуть, може від зросту залежить. У мене такої проблеми немає. Ну, окей, нехай буде зрост. Підголівники не регулюються, вони от як є, але вони на нормальній їзді не висають тобі. Вони по висоті регулюються, ні, мають, ну, по куту не регулюються. Тут м'які пластики, що очевидно, бо в цьому сегменті не може бути по-іншому. Тут м'яко, тут вже починається жорсткий пластик, ось це жорсткий також пластик. Середня, нижча середня частина у нас, да. Зносостійкий. Пластик одношаровий. Да. От з приємного ось ця частина, яка за центральною консолью, вона також м'яка. І, ну, тобто це те місце, до якого ти торкаєшся ногою. Це правильно. Так би мало бути всюди, як мені здається. З цікавого, тут досить така ніжна шкіра на кермі, за рахунок чого кермо можна вважати слизьким трохи. Плюс кермо з підігрівом. З підігрівом. Так. Ну, блок підігріву і кліматизації. No. Досить просте, аналогові клавіші, але все дуже зрозуміло. От прямо ти сів, ти зразу розумієш, що це про меню. А, тут в тебе музика, є клавіша, яку можна влаштувати під себе. Так, можна запрограмувати до 8 різних, да, функцій. І тут, от, окрім меню, ще є у вас блок адаптивного круїзу. Ліва частина мультимедіа, права частина асистенти. Да. В принципі, є пам'ять сидінь? Пам'ять сидінь дзеркал на дві комірки. Да. Вони, да, вони можуть дублюватися також з налаштуванням гостєвим в мультимедіа для користувачів. Особисто мені, чесно кажучи, не дуже подобається цей сірий. Він, ну, якийсь занадто сірий. Це, дивись, стосовно пластиків в салоні, в залежності від того, який базовий колір салону. У нас сірий базовий колір, відповідно, вставка пластику буде іншого кольору. Є чорний, є коричневий, є сірий, є світлий. Там 4 базових варіанти пластику для оздоблення. Тому чорний, що це, коричневий. Сірий і світлий. І це можна все, кожен колір ти можеш замовити так, отут. Так. Коричі, тому що оздоблення салону, це а колір даху буде змінюватися? Колір даху в залежності від пакетів, зокрема, так, вона може бути чорною, вона може бути, ну, сірою, і матеріал буде змінюватися. Просто комплектація. Вона, от набір
кольорової гами буде залежати від базового кольору сидінь, які йдуть в автомобілі. Наприклад, чорний варіант є повністю чорний. У нас в сусідній він повністю чорний. Це і стійки чорні, пластові вставки. Це коли ти доплачуєш. Є червоний, наприклад, червоне оздоблення сидінь, в тебе чорне оздоблення приладової, пластику приладової дошки, вставок приладової дошки і даху також. От просто в цій комплектації топ. Так. Буде залежати від того, який буде обраний базовий колір саме салону автомобіля. Безрамкове зеркало у нас з автозатемненням, тому що у каліграфії там зеркало з секретиком. Ось це вся історія, це аквапринт? Тут аквапринт, так. Так само, як і ось тут. Так, варіантів, ну, по крайній мірі, це імітація зі стареного дерева. У нас в каліграфії інший варіант оздоблення. Як особисто тобі? От тобі не здається, що це якесь здешевлення таке умисне? Бо виглядає воно, ну, прямо примітивненько. Ну, ось це, наприклад, воно фактура. Воно таке якесь шершаве матове, і ось ця частина, вона, ну, не виглядає дешево, не дивлячись на те, що ти розумієш, що це просто пластик. Оце? Ну, дивись, я думаю, що дешевше виглядало, якби було дерево там а-ля лаковане. Все-таки воно напівматове, то тим паче, що з ним руками ж ти контактуєш дуже-дуже рідко. Ні, я про те, що ти очима бачиш. Просто тут виходить так, що багато посрібленого просто фарбованого пластику, ось тут, наприклад, ось ці речі просто фарбовані. Типу, я не знаю, як вам, звісно. Кожен обирає для себе. Ну, якщо хоч, Ярослава, якщо є бажання відмовитись від тих речей, будь ласка, пакет каліграфії. Зараз ми будемо просто рахувати, що, чи вартує оці 157 тому що, тисяч. Тому що це характерна тема для топу. А там не так. Там не так. Тому що, ну, наприклад, ну, ж таки, зважаючи на досвід дорестайлової моделі, де була більш простіша модель люкс, ось ці елементи взагалі були не формовані. Вони були просто пластикові. Сірі. Так. І не сірі, в залежності від комплектації, або сірі, відповідно, або чорний для чорного варіанту. Зараз ми побачимо, що як виглядає все в топі, мається на увазі з пакетом каліграфії, але тим не менш. Тобто, що ми вже нарахували? Ми нарахували досить широкі налаштування сидіння, досить там довгу подушку, яка може у нас бути. Підігрів, вентиляцію сидінь. До речі, є підігрів і вентиляція сидінь, підігрів керма, є пам'ять сидінь, є дво чи трьох? Повноцінно трьозонний клімат. Тут трьозонний клімат. Додам, що третя зона, задня зона, має свою окрему кліматичну установку. Тому що можете керувати, причому з передньої частини. Да. Ну, або блокувати, або керувати. Тому що якщо там діти сидять, можуть... Ти можеш просто зробити ось так, і тут налаштувати те, скільки ти хочеш, тому щоб було в тебе позаду. Тому що дуже багато преміальних брендів задню третю зону імітують просто з другої правої зони. І там немає окремо... А регулюють як температуру? Чи не регулюють? Регулюється засувкою просто перенаправленням потоку повітря. Тоді як тут стоїть окремий вентилятор, окремий радіатор кондиціонера і окремий радіатор пічки. Взагалі мені дуже подобається ось цей блок. Він мені нагадує Audi, я вже про це згадував колись. Audi A8, там середини нульових. Тобі ж має бути... Ти ж маєш пам'ятати ці машини? Слухайте, ну скільки можна вже? Це прийшло багато років. Ну дивись, я не знаю, чим ти... Нагадую, тому що можливо цей кут. Шайба ММА на А8 Д3. Ну я не знаю, там зовсім інший варіант був. Ні, ну схоже, не знаю. Ну реально, так же воно було подано тобі, тут також було. Ладно, окей. Але це дійсно дуже зручно, тому що тут величезні клавіші, ти по ним не можеш не влучити. Все абсолютно зрозуміло, логічно і там, де мало бути. І вони згруповані, що саме цікаве. Мультимедіа вверху, клімат і асистенти ергономіка. Ти там захотів собі камери вімкнути? Ось, вімкнув собі, причому камери класної 360, якості. Так. На секундочку, прямо дуже доброї, я б сказав отак. Оце незрозуміла мені річ. Я таке зустрічав в цій... Незрозуміло, навіщо. Але тут все є, що вам треба. Є навіть ось такий режим, щоб ви могли... Покрутити машинку. Навіщо так робити? Ну... Зараз... Ну, це, ти бачиш, як Lexus реалізовано? Ти вмикаєш цю штуку, він крутиться, а потім просто в тебе якась незрозуміла картинка. Ну,
типу. Але ти керувати так ти не можеш. Він просто прокручується для тебе і все. Презентацію показує, який він красивий. Особливо з передньої частини. Тут вже можна вважати старою мультимедійну систему, бо вона досить давно представлена. В принципі, як вийшов Palisade, вона ж також була? Ні. Ця система з'явилась трохи згодом. Вона з'явилась в 19-му році. Palisade з'явився в 18-му році. Тому що базовою була 10-дюймова система на той час. Це вже 12,3-дюймова система. Вона аналогічна актуальному наразі Айоніку п'ятому. Так, тому що, але він, в Коні вже нова. В Коні і вже наступні покоління приходять системи CCNC. Це нове покоління абсолютно системи, яка є інтерактивною, підключеною до мережі. З того, що тут може бути прикольного, як я вважаю, ну, окрім того, що тут дротові Apple CarPlay Android Auto, правильно? Для великої так. Да, да. Ну, а вона ж тільки такою. Тільки такою. А тут, наприклад, є тихий режим, це коли у вас вмикаються тільки передні динаміки. Передня, задня частина від неї. І є зв'язок з заднім рядом, правильно ж тут? Є така штука? На цій моделі, здається, ні, немає. На каліграфії буде. А, ну, ти маєш на увазі в цій комплектації? Цій комплектації, так. Ну, бо я вважаю, що це от прямо корисна річ, коли з дружиною, і вона їде позаду, треба ото а так вмикнув собі, все видно. Ми це тестували, це працює. А, є клавіша, якою це, можна налаштувати. Вона дубльована на кермі. На кермі, так. Да, тобто, налаштувати собі. В обраний режим. А є зв'язок з пасажирами? Є зв'язок з пасажирами. Отак, тому ми можемо з Сергієм нормально спілкуватися. Скажи, будь ласка, стало мене краще чути? О, да. О, якщо реально. Прям сидиш отак, то так. От прям так. Так, так, так. Я прям відчуваю навіть. Ну, є невелике ехо ззаді. Да, трохи ехо з'являється, але це тупо зручно. Оце просто от елементарно зручно. Мені дуже подобається така фішка. Особливо, коли хтось з дружиною на третьому ряду сидить. Ну. Що ви там робите? А ти так. Спереду лежиш, як НАСА. Да. І їси бургер. Да. Єдиний нюанс, що тут, звідти не вдасться покричати, що ти робиш бургером в машині з ну, слухай, можна замши. Кинути чимось вперед, якщо ти кинеш. Може полетіти назад. Так, є шайби вибору режимів руху. Притому їх два варіанти, да. Дві, які відповідають це за... Це просто дорожні? Це дорожні і за всюди хідні. Так, да, зараз. Тобто є комфорт, еко, спорт і смарт. Який сам обирає, що ви хочете за вас. І є режим офроду. Ну, смарт зараз люблять у нас цей штучний інтелект. А тоді можна було просто залишити тільки смарт, він вже розумніший, ніж більшість водіїв. Тому, ну... Вмикає поворотники. Так, да, наприклад. Да. Як це все змінюється, от анімацію можна показати? Так, є анімація, відповідно, на приладовій. Ну так. Да, досить швидко, не досить плавно, але досить швидко. От. Що вам сказати? Ну, автомобіль, знову ж таки, він з'явився у 18-му році. І з того часу фактично платформа не оновлювалася. Я думаю, що якби ми побачили нове покоління Palisade, там було б все значно крутіше, але це логічно. Хоча, в принципі, мені здається, ну, що нормально. Приладова дошка зараз актуальна для того покоління моделей, які є. Вона на Palisade нова, фактично, тому що попереднє покоління включало в себе аналогові прилади і центральний дисплей вмонтований в ці прилади. Зараз така приладова дошка характерна, в принципі, для поточного покоління Santa Fe. Навіть на топових комплектаціях Tucson вона також актуальна. Якщо... Для Palisade, наприклад, в деяких країнах взагалі доступна приладова дошка точно такого самого формату, як у нас встановлюється на Віні. Аналогова? Вона не є аналоговою, там цифрові елементи, великі цифрові елементи, і центральний невеличкий дисплей посередину. Ну, дивно. Ну, як дивно, тому що це великий кросовер. До речі, що саме цікаво, в Америці є комплектація XRT, за неї запитували нас, вона чимось перекликається з XRT вона називається, і там саме встановлена така приладова дошка. Не знаю, чому вона типу позиціонується як кросоверна, трошки всюди хідна. Харків Рейсінг Тім. Це хлопцям сумно, бо щоб нові конкуренти тільки з Харкова. Що повертатися? Так, отже, давайте повернемося до нашого. Про що я хотів спитати? Про ці позашляхові режими. Всі Palisade, вони ж повноприводні. Так, про це згадувати можна. А реалізований повний привод? Муфта на задній осі з електронним керуванням. Муфта яка? BorgWarner? Типу? Чи власна? Взагалі-то виробником даної муфти виступає Hyundai Mobisor в партнерстві з Magna Steyr. Magna Steyr. Так.
Тобто вони за ліцензією Магнаштайр виробляють свою бухту? Я не скажу, що це ліцензія, тому що в них є спільне підприємство, спільне напрацювання. Є розуміння, знову ж таки, гідравлічної системи, яка підтискає пакети фрикціонів, тим самим або блокуючи, або не блокуючи муфту. Базове блокування 20%, ну, максимальне блокування 100%. Тобто, коли ти починаєш рух в авторежимі, 20% назад, так. Можна заблокувати, типу, умовно кажучи, примусово. Є клавіша? Ні, немає. Певно, немає. Примусово через, наприклад, режим пісок або сніг. Тоді є примусове блокування. Повністю воно відключатись не може? Ні. Не може. Я думаю, що ось цієї теорії достатньо. Якщо вас цікавить питання там кліренсу і чогось подібного, можете подивитись огляд, там, в принципі, все є. Я думаю, що просто на цьому ми не будемо сьогодні зупинятися. Ми можемо поміряти ще раз. Цей автомобіль, він, ну, це не офроудна історія. Ну, все для того, щоб в тебе було можливість безпечно пересуватись. І з'їхати трохи з складними умовами. Тобто, в першу чергу, це в місті, піднятися в горку кудись там засніжено, ще щось. Ось таке. Це не про офроуд. Ну, я не знаю, вже в когось є сумніви. Ну, зважаючи на наші дороги, то, в принципі, будь-яку їзду вже можна називати офроудом, особливо зараз ось по весні. Головне, що воно буде працювати настільки адекватно, наскільки можливо, в тому режимі, щоб просто пересуватися. Це в нас є. Немає охолодження? Ні, немає охолодження. Угу. І ще ось тут ніша, відповідно. І ще ніша. Так. А я не бачу розеток взагалі, до речі. Роз'єднано у нас, так. Один USB. USB. Тут один USB варіант. І у нас внизу розетка USB-C тут і відповідно в спинках. Шість повних USB-C роз'ємів у нас в спинках сидінь і на задньому ряду, на третьому теж. Тобто, в принципі, для перших двох рядів 4 розетки. Так. Ну, нормально. 3 USB-C, одна USB-A. Бездротова. До якої ви будете підключатись саме для того, щоб вмкнути собі карту Android Auto. В принципі, я думаю, що на цьому можна ставити крапку по цій комплектації. І давай фіналізуємо. Що мені тут не подобається? Мені не подобається, ну, чесно кажучи, не зовсім подобаються ось ці матеріали. Ну, це ок, нехай буде. Хоча не знаю, побачимо, що там. Але ось це, я вважаю, що, ну, це спрощення. Це об'єктивне спрощення, ну, тому що воно, коли от сполучається з таким фарбованим пластиком... Ярослава, якщо мова йде, наприклад, про вибір кольорових, тому що ось ця вставка, вона перекликається з оздобленням самого салону. Дуже сильно, тому що сам пакет оздоблення кольоровий, він включає в себе вставку. Буде, наприклад, інше кольорове оздоблення, вже вставка буде формату іншого. А от цією клавішою блокуються не тільки задні електроскоп-підйомники, а й двері позаду? І двері, так. Нічого. Плюс... І середній не відкриш. Ну, тут це повний дитячий замок. Плюс же ж у нас на машині стоїть система... Це як Volkswagen, там, так, в Туарега так само. Плюс тут же стоїть система, яка додатково блокує двері, якщо рухається автомобіль ще позаду. А сліпі зони? Так, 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 так. Тут є безпека, є адаптивний круїз. Є адаптивний круїз, є утримання смузерування. Втримування, підкермування, автоматичне гальмування на перехресті при повороті наліво, коригування при перестроюванні, якщо у тебе є хто в сліпій зоні і так далі. Тобто повний пакет цих активних асистентів. А у Hyundai він досить широкий. Так. Хоча, коли я робив огляд Grand Cherokee, там мені сказали, що є 110 функцій безпеки. Ну, якщо рахувати, наприклад, систему там традиційного... Моніторинг сліпих зон зліва. Зліва, справа. Систему підняття тиску в гальмівних системах і так далі, тому подібне. Просто є, наприклад, блок функцій, який відповідає за рух вперед. Так? І там функції, наприклад, 15-20 програмних функцій. Реакція на пішохода, реакція на водія велосипеда, велосипедиста на велосипеді, велосипедиста з велосипедом. Все це теж можна. Все це програмно описані функції. Їх можна розписувати, тоді прайс-лист може бути, ну, як дуже-дуже безкінечним. Переходимо в більш багато. Замшою. Ні, давай не... А там насіла, да? Ми там зможемо подивитися тільки слон. Я пропоную глянути звичайну каліграфію.
і потім глянути вже оцю. Давайте підемо по черзі. Ні, ну тут, звісно, все геть по-іншому, починаючи від того, що тут Напа, типу, і ти відчуваєш це, на дотик дуже ніжна шкіра, Напа, по-друге, тут інша. Інше, взагалі тут інші сидіння. І інші налаштування сидінь, тут є у вас, а як це, а, це інжасів, так. Типу атаманки, яка ви. Так, щось так, таке. Повністю вони плюс розкладаються в форматі НАСА. Ага, да. Плюс є масаж. Є масаж. Пневматичний масаж як спинки, так і подушки. Угу. Спинка. А, і тут і подушка так, масажується? Звичайно. При цьому це не механічний масаж, як, наприклад, на масі представників інших брендів масового сегменту, які пропонують масаж спинки там, з трьома функціями. Це пневматичний масаж, де в кожному сидінні стоїть окремий компресор, окремий ресивер і спеціальні пневматичні балони в спинці, які відповідно надуваються, стискаються в залежності від того, який обраний режим масажу. Це характерно для великої преміальної трійки німецької. Ну так, але навіть у BMW i7, коли ми брали на огляд позаду, наприклад, не було такого масажу. Ззаду чи на передніх сидіннях? Ну я пам'ятаю точно 100% що десь про заднє сидіння, що там не було, а про передні, я, чесно кажучи, ну але ж в 7-ці головне сидіння там. Ну взагалі то в 7-ці, мабуть, там. Ні. Ну кому i7, як? Ну камон, то що? Ну це ж BMW. Ладно. Я просто хотів зробити ремарку, що ми зараз говоримо про автомобіль, який дорожче на 157 тисяч гривень, так. І ми намагаємось зрозуміти, чи варто воно взагалі того. Отже, сидіння геть інші, також з вентиляцією з'являється масаж, і, можливо, вони комусь будуть здаватись більш комфортними. Тут з'являється ось така історія. Там не було, так? Є вона там. А, є? Так. Не звернув увагу, ну, але ви можете з місця керувати так, положенням сидіння пасажира. Це дуже зручно, коли у вас позаду сидить дитина, і ви треба вам підсунутись. Ну, це не тільки тема для водія, і, в принципі, для того, хто сидить позаду, наприклад, комусь треба більше місця для ніг. Окей. В цьому кольоровому сполученні тут дуже цікаво виглядає кермо. Тут коричнева така шкіра. Да, дублювання. Все інше, в принципі, те ж саме, але я тут бачу ще підсвітку Ambient. Так. Там була? Ні, немає. Фонова підсвітка характерна тільки для пакету каліграфії. Я не знаю, видно? Серйозно скажу. Видно. Ось ця історія, це також за 157 тисяч гривень. Так, плюс, далі, що ми тут маємо? І дивись, ще зараз. Ярослав, а як тобі ось тут зараз, вставка? Чекай, зараз ми перейдемо. Так, тут у нас бокова розшивка на картах дверей. Самі карти дверей, окрім того, що мають оздоблення штучною шкірою, плюс має додатковий кант прошивки. Цей кант був і там? Ні, немає його там. Є, я бачу. Там просто, Ярослава, його там немає, там є просто ось ця вся частина в штучній шкірі. І там так дійсно немає перфорації і розшивки бокових вставок. Ну давай, сходи. Каже, немає. А що я тільки що дивився? Так, додатковий кант, який є тільки в тій комплектації каліграфі, тут його немає. Ні, як ти і сказав, немає. Так, я почув. Но там точно немає ось цього канта. Так, да, оцього немає. Отже, зараз, чекай. Тобто тут у нас зміни по картам, і це дуже впливає на враження, тому що якщо в тебе просто затягнуто сірим, воно виглядає дуже просто. Ну, воно перекликається повністю з розшивкою на спинках сидінь. Я маю на увазі, що цей салон виглядає просто значно дорожче, ніж виглядає той салон. От і все. Тобто підсвітка, трохи інша формовка, ось ця вся історія, воно вже збагачує його. Тут в нас також аквапринт. Так, також але аквапринт, просто інший. Але інший. Там також може бути такий, якби ми замовили світлий салон. Так. Да? Плюс дивись. Плюс, тут алюміній, да? Тут це, так? Тут це повністю алюміній. З'являється алюмінієва панель, ось ця вся. Повністю алюмінієва, а ось ці частини йдуть уже в аквапринті, а там фарбовані. Ось ці частини неоднородні, вони схожі на алюмінієві, але це просто пластик в аквапринті. І грилі акустичної системи алюміній. Це алюміній? Так, алюміній на пластиковій основі. А якщо це пластик? Алюміній на пластиковій основі. Ну дивись, для того, щоб... Це типу, коли фарбу... Ні. Це алюмінієва панель, приклеєна до пластикової основи. Для чого це зроблено? Тому що ступінь розширення пластику на карті, відповідно, повинна бути однакова. Алюміній розширяється по-іншому, щоб не було... А тим паче, що це ж грає, там музика і так далі, щоб не було паразитних шумів, його наклеюють на пластик і, відповідно, наносять сюди. Но це алюміній. Фольгований пластик. І у нас на стелі, значить, ось такий приємний плюшик. Це не є плюшиком, це є натуральним матеріалом. Нарешті ми отримали повне пояснення від виробника, що то є. Це
варіант замші, тобто перероблена замша, не є замшою чистою. Це перероблені елементи шкіри, які сформовані ось такий, от, склеєні. Як там, пресована замша, називаємо це так, тому що його називають елементарним суїдом, свідом елементарною замшою, яке наноситься на тканинну основу. Тобто це ось ці волокна замші, нанесені на тканинну основу, і ось таку елемент. Типу як флок? Ні, флок це більше про алькантару. Тому що ну, саме волокно тут, бачиш, воно довше. Да. Воно значно довше. Воно дуже приємно на дотик. І воно натуральне. Цікаво. Оце, і плюс, побачимо, на тій моделі сіло все-таки масажем перегралися. Ні, тут ж немає цього. Тут є тут дзеркало з камерою, яке, коли в тебе повністю всі сидять на задніх сидіннях, виводить картинку з задньої камери. Це всі відмінності, правильно? Плюс у нас інший матеріал на ось цих дверцятах. І в задній частині кузова, знову ж таки, також сидіння і трішки інші підголовники на задньому ряді сидінь. У нас бокові стійки аналогічно затягнуті в даний матеріал. І функціонально так це. По тобто, оздобленню все. Інші сидіння, інше налаштування сидінь, виходить масаж. І інша обивка. Так. Ось те, що ми назвали, в тому числі і матеріали. Так. Ось це все коштує 157 тисяч. По комплекта, по наповненню технічно? Окрім ще амбієнтної підсвітки. І люк. Люк і панорама ззаду. А. Звук там також Infinity. Infinity, так, але оздоблення тут. Грилі алюмінієві. Ну, виглядає значно дорожче. От, типу, от саме виглядає дорожче значно. Ну, з точки зору практичності виходить те ж саме. Що маєш на увазі? Давай там поговоримо в темній машині. Заховаємося і оцих темненьких. Да. Пішли. Так, і комплектація, яку б я назвав важкий люкс. Чого це важкий? Його ж піднімати-то не треба. Слухай, ну вона виглядає прямо дуже... Я не знаю, як через камеру, але ось ця замша... ну, дуже доречно на сидіннях. Як часто ти її зустрічав на сидіннях автомобілях? Ну, DS бренду, наприклад. Там вони також дуже люблять. От, кропітливо ставитись до вибору матеріалів, у них дуже добре виходить. Є таке. Але у всьому іншому тут, в принципі, інший. Рояльний лак. Ні, це теж аквапринт, але під лаком. А виглядає, знаєш, якби це був Audi, вони б почали розповідати, ну як ви там розповідали раніше, типу ось це срібні якісь нитки. Ні, то, так, давай, я думаю, що якщо треба, в мене є контакти Audi, запитаємо, що там в них зараз. Я пам'ятаю. А вони знають, що вони там? Там було клеєне дерево з алюмінієм, потім вирізались панелі, і це коштувало дуже-дуже дорого, я пам'ятаю. Це давним-давно було. О, це NASA зараз? Ні, ще. Слухай, я знайшов прямо основну відмінність. Тут завал подушки набагато більше, ніж там. Так. Прямо дуже. То що салазки цих сидінь, вони мають зовсім-зовсім іншу структуру і розміщення порівняно з базовим сидінням. Тобто мені здається, що ця історія про нас, це, звісно, якась така... Ні, не така. Маркетингова трошечки історія, але тут виходить так. Ви не можете подовжити собі повноцінну подушку, як там, так, але завалити кут можете більше. Але ж тут є додаткова підтримка для ніг. Ну так, але вона ну, взагалі не зрозуміла для кого. Для яких це ніг? Давай спробуємо. Тобі допомогти? Та я от уже... Ну, типу, ні, це не зручно. Що це таке? Ну, дивіться, от тут закінчується подушка. Воно... Можеш одвинутись далі, вимкнути адаптивний круїз-контроль, утримання... Це небезпечно. Чому? Це адаптивний круїз-контроль? Ні, безпека. Слухай, ми про безпеку. То ми про безпеку. У нас люди їздять на автомобілях там, без керма на деяких електричних. У нас люди їздять без голови. А ну, слухай, такого досить багато вистачає, але ж це... Не але мені дуже подобається, що можеш завалити сидіння. Тому особисто я б, звісно, це для мене дуже серйозний аргумент, вагомий такий, я б сказав. В усьому іншому, знову ж таки, ми бачимо все те саме, що тільки що бачили в каліграфі, але трохи інші матеріали за рахунок того, що тут інша панель, причому вона фактурна, прикольно. Так, вона виглядає так цікаво. І дивись, вона не це. Відбитків немає. А чого це немає відбитків? Я от лапаю, а відбитків немає. Бачиш? Ні, серйозно, що?
Цікаво. Тут матований вже алюміній, не матований, а тонований алюміній. Це аквапринт, але зверни увагу. Це алюміній, який же це? Це аквапринт із вставкою. Це аквапринт із вставкою з алюмінія. Тому що, глянь, ось тут він оперезаний ще додатковою вставкою. Ось ця верхня частина така ж, як і там. Це алюміній. Да. Це алюміній. Добре, хай буде алюміній. Так, а що тут добре? Це алюміній. Ось це аквапринт. Можеш рукою торкнутися. Тут, добре, там. Алюміній. Це я переїх. Так, чорна стеля, такого ж матеріалу. Так, такий самий матеріал. Ти не показував. Є люстерко на всіх трьох варіантах. Це щоб споглядати за тим, що там. Якщо ви їх знайдете. На третьому ряду. Троє чоловік. Це рішення трохи дешевше, ніж на Гранд Чирокі. Так, я думаю, в ЮАР воно не користується популярністю в цьому салоні. Чому? Бо не треба. Так, в мене пізнє запалення, перепрошую. Все, що я бачу, я вже бачив. Але воно скомбіновано по-іншому. І сприймається зовсім-зовсім по-іншому. Прикольно. Ну, плюс замш. Якщо говорити про виправданість цієї переплати в 157 тисяч, враховуючи те, що ти не отримуєш нових технологій, ти не отримуєш нового наповнення з точки зору якихось систем або ще чогось, звісно, багато сумнівів у мене все це в голові виникає, поки ти не сідаєш сюди. Бо коли ти сідаєш, ти такий, окей. Якщо говорити про 157 як про 157, то це дуже багато. Якщо ти говорити про це як про 2400 і 2557, то тут такий, так ясно. Ну, Ярославе, давай так, от об'єктивно, ти купуєш автомобіль, який має відповідати от твоїм баченням, потребам, забаганкам, так? Так. І от, беручи досить хорошу комплектацію ТОП, яка досить гарно наповнена і має абсолютно все. Окрім матричної оптики, ти мав. І є бажання додати, наприклад, трішки інших матеріалів. Трішки інші матеріали в будь-якій студії там оформлення салону, це... Ти маєш на увазі перешити салон? Так. Я б не став перешивати. Ну, треба брати теж вже. Саме так. Тобто зараз про палісет – це тема того, що ти можеш обрати, от саме ми ходимо три автомобіля, а ще можна додати інші кольорові оздоблення салону автомобіля і взагалі варіації, комбінації зовнішнього кольору, внутрішнього кольору, на палісет, здається, може бути близько 120 тисяч. 127 тисяч? Так. Тому що ось ці всі матеріали, оці всі елементи, це є наборні елементи, які можна комплектувати, в принципі, близько навіть до німецької трійки. Зараз чекай, що ти маєш на увазі? Ну, тільки кольорів салону, кольорів базових кольорів салону для каліграфії є 5. Є ще зелений колір, є ще навіть... Зелений є? Так, хакінг. Отакий, як там тільки зелений буде? Шкіра чи... Шкіра буде. Чи шкіра, елементи пластику зелений. Він називається колір хакі. Є ще бургундія червоний. Є ще Navi Blau, це синій з бежевим. А панелі ці також будуть? Панелі також змінюються на зеленому. Не будуть зелені? Вони з зеленкуватим відтінком будуть. Серйозно? Так. Я таки пам'ятаю тільки на старих опелях якихось там. Рекорд там. Є ностальгія у людей по такому теж. Це дуже прикольно. Ну так... Форд Гранада. Бордові ці салони такі. Ні, червоним не буде. А в тебе був, здається, такий? У мене був бордовий, але у мене питання на що з приводу Navi Blau. Ми щось знімали, було теж три машини, я пам'ятаю, і там була якась от... Оскільки салон темний, не дуже видно, але потім ми дознімали саме от синій. Синій Navi, це взагалі тут назва... Він десь був. Традиційна назва багатьох синіх кольорів, саме синій. Але там іде комбінація синього з бежевим світлим. І саме цікаве кермо там таке, теж двохцвітне, красиво. Ну окей, коротше, тут можна ще довго, я так підозрюю, говорити про щось, але давайте так, ще раз перерахуємо те, що ти отримуєш, в принципі, ще й в тій машині, але просто все покращується тут. У вас тризонний клімат-контроль, у вас підігрів, вентиляція, сидінь, підігрів керма, у вас є повний асистент безпеки, у вас є пам'ять сидінь, у вас є шкіра в будь-якому випадку, це буде натуральна шкіра. Так. У вас є дротові підключення Apple CarPlay, Android Auto, у вас є проекційний дисплей, у вас є... Що ще?
Панорама тут? Панорама тільки в цій моделі. Акустичні склопакети. Ну да, не подвійні, просто склопакети тепер, правильно так казати. У вас є преміальний звук Infinity типу. Ну, принаймні, він буде краще, ніж базовий. Це у вас є адаптивний круїз. Ну, ми говоримо про асистенти, так. Це... У вас є що? Цифрова приладова дошка. Це вже всюди. Ну, коротше, це вже непоганий, ну, не поганий, це добрий пакет, який, якщо порівнювати з конкурентами, то що може з'явитись у них потенційно? Ну, мабуть, багато хто я зустрічав, що порівнюють Palisade, наприклад, з XC90 від Volvo. XC90, там який теж додасть до цього всього фактично... Ну, перепрошую, не буде замші, буде шкіра аналогічна по сорту, як Алькантара, своїми нюансами. Напа. Перепрошую, напа на каліграфії. Відсутність фізичних клавіш і навігація дуже зашита. Дуже приємний дизайн додасть по матеріалам в плані тому, що там за невеликі кошти, умовно кажучи. Буде штучна шкіра антоп. Пошита тут буде взагалі в базі, здається. Ось тут буде в наступній комплектації. Буде маленький двохлітровий чотирьохциліндровий дизель. Який буде їхати так само, як великий шестициліндровий бензин. Не факт. Єдине, що дійсно вирізнить значним додаванням коштів, це буде пневматична підвіска. От, дивіться, до речі, забув згадати. Так, це доступно для каліграфії. Взагалі незручна річ, не знаю, навіщо вона. Але, ну, типу... Ну, якщо завантажити автомобіль, або на задньому сидінні там є хтось, а все-таки у нас ну, 5 метрів... Давай так, окей. Якщо воно є, добре, якщо його немає, нічого страшного. Отак. Так, можна порівняти з Volvo. Volvo буде по вартості, ми ж нещодавно знімали, я вже не пам'ятаю, перегляньте наш огляд, там все досить доступно. Буде дорожче. Буде дорожче. В середньому десь 2,7 старт, 2,9, якщо вирівняти комплектацію по асистентам особливо. Окей, тут я з тобою погоджуюсь, але Volvo це про преміум. Я думаю, що 500 000 гривень, знову ж таки, це вже суттєво для того, хто обирає от в цьому сегменті там за умовно це, кажучи, 2,5. Це ну, для всіх інших це дуже суттєво, але навіть для людини, яка обирає за 2,5 мільйона автомобіль, це суттєві кошти. Хто ще? Mazda CX-90. Що там буде? Там буде інше компонування, там буде задній привод, там висока плавність руху, насправді досить висока. Там динамічний двигун, ну, все ось це прикольно реалізовано. Плавність ходу, тут більше питання, що в Mazda реалізована історія з іншою передньою підвіскою. Зважаючи на те, що двигун стоїть вздовж, в них незалежна багатоважна підвіска спереду. І якби і плюс, і нюанс, так? Нюанс, ти маєш на увазі по обслуговуванню? По обслуговуванню, звичайно. Тут, ну, враховуючи те, що там важкий двигун стоїть, ну, попереду, звісно, більша вага. Тепер так, все. Так. Навіть на підвіску. І взагалі Mazda важче. Mazda майже на 110 кг важче за Palisade. Це справедливо, бо вона 5,2 метри. Ну, просто більше автомобіль. При тому, що ну, капота там, звичайно, багато. Більше автомобіля, плюс циліндр. Ладно, ні, циліндрів у вас тільки що. Так, окей. Само 6. Нехай, добре, з Маздою. По комплектаціям Мазди. У Мазди не буде активних асистентів. Тобто, так, є адаптивний круїз-контроль. Є... Ти маєш на увазі, що вона, якщо буде виїжджати зі смуги руху, вона буде підрулювати? Вона буде попереджати, але не буде підрулювати те саме. Буде відбувати в сліпих зонах. Є інформування, але нема... Ти впевнений? Навіть в прайсах можна подивитися, інформації ми не знайшли. І я функції цей так і не дощупав даного автомобіля. Окей, там Mazda дуже технологічна зараз. Плюс, якщо мова йде знову ж про безпеку, не буде системи блокування дверей при виході і перешкоді, що рухається позаду автомобіля, не буде системи ультразвукових датчиків знаходження пасажирів на задніх сидіннях. Це щодо систем безпеки. І... А це система безпеки на що впливає? Щоб не забути дитину? Собачку, котика. От собачка за 800 або за 2000 євро, якби, це ж теж член сім'ї дуже важливий. А за 300 євро це член сім'ї? Звичайно. Не менш важливіший, ніж за 2. Так, ну окей. Так, що в них ще буде? Не буде, буде простіший масаж сидінь. Мається на увазі, що не буде нічого такого, чого немає в
Hyundai виходить так. Ну, по списку, можливо, так. По функціоналу, може, дещо простіше. Так буде більш, можливо, драйвове. Неможливо, а драйвовіші враження, але комфорту буде на менше. На CX-90 не хочеться літати, насправді. На CX-60 хотілося, на CX-90. Ну, хочеться великий корабель, який на дорозі має почувати себе просто стабільно. Оце головні вимоги, як на мене. Там прикольно те, що є м'який гібрид, рядна шістка і низькі витрати. Ось це я вважаю перевагою. Дійсно, з точки зору комплектації і салону, ну, не знаю, ось так мені подобається. В Мазді, в принципі. Ну, і вибору кольорового оздоблення салону не буде. Але Мазда дуже красиво зроблено. Я не буду сперечатись, в дизайн це суттєво персоналу. Так, гарний автомобіль. А Тойота? Теж гарний автомобіль. Поганих автомобілів не буває. Це добре. З Тойотою, якщо порівнювати, що там буде з точки зору комплектації? Хайлендер у нас зараз пропонується, я ось бачу, ми говорили про 2.5 гібрид. 2.5 гібрид. Так, 2.5 гібрид, але зараз пропонується лише 3.5. Це те, що є в наявності. Так, атмосферні V6. За все, що і там буде спеціальна ціна в рамках 2 з чимось мільйони, здається. Ну, от є якась комплектація Elegance за 1 760 000, і є преміум 3.5 V6 з повним приводом на 7 місць 2 079 000 гривень. Ну, це значно дешевше. Так, я сказав так. Помітно дешевше. Помітно дешевше. І якщо, знову ж таки, якщо порівнювати автомобілі не як там, ніс до носа. Тому що в даному випадку ми говоримо про те, що Toyota буде з іншими матеріалами в салоні і з іншим набором пакетів асистентів. І з того, що може бути помітне в Toyota, окрім бренду, ну і сам автомобіль трошки менший по габаритам, ніж Palisade. Ну, трошки менший, ну там, да. Ну, 8 сантиметрів по базі і 10 по габаритам. Але сприймаються вони плюс-мінус однаковими. Якщо вам не принципово возити за собою на третьому ряді ще когось, то... Ну, але ж це і другий ряд. Є такий варіант. Але ж це і другий ряд сидінь також. Так, тому що якщо мова йде про сімейний, дійсно великий автомобіль, то другий ряд має домінуючу. Синтетична шкіра. Синтетична шкіра не буде... Ні, стоп. Це в Елегансі і в цьому в вищій. Шкіра з перфорацією. Буде перфорована шкіра, і найвища у них шкіра з ромбовидною прострочкою. Зараз такої комплектації немає. Немає, певно. Але вона б коштувала десь 2.3, схоже, 2.4. З бензином двигуном. Да. Запропонувати гібрид вони наразі, я так розумію, не можуть. Може, там можна якось замовити. Що там з вартістю також зараз сказати складно. Але підозрюю, враховуючи те, що гібриди завжди значно дорожче за ДВЗ-шні автомобілі, вони прямо там сильно вивалюються. Ну, десь близько 15% плюс до того. У нас є варіанти вибору тут зараз між бензином 3.8 або дизелем 2.2, який за характеристиками і за економічністю буде альтернативою саме гібриду. Саме так. І тут треба дивитись кудись сюди. Базова вартість... А, хто ще мене згадав? Давай так, бо я вже зараз піду в сторону. Дуже хотів про нього поговорити. Я ж хотів поговорити про Чирокі. Справа в чому? Коли він з'явився, мені здалося, що вартість трошечки завищена. Але нещодавно переглянули ціну. Зробили спеціальну ціну на автомобілі, здається, 23-го року. Та вони ж всі 23-го року. Ну... Ну, вони просто сюди приїхали, і вони 29 року. Але сенс тут не в тому. Сенс в тому, що зараз базовий Чирокі ви можете взяти лімітед. Короткий. Короткий. Правда? Це маленький. Короткий 4,9 метри. При цьому габарити салону і висота салону у Чирокі буде набагато нижче, тому що все-таки платформа його створена в інших умовах і в іншій структурі. Ну, дивись, я тобі точно можу сказати, що за кермом в Чирокі, в Гранд Чирокі, дуже схоже закомпонування. Тобто там все трохи сучасніше, але є ось відчуття, що вони якби все те зручне намагались просто переосмислити, і їм в цілому вдалося. От щось є спільне, і за відчуттями в тому числі, до речі. Так от, Limited буде коштувати 2479. 2479. Це тільки вхід.
Це вхід з 2-літровим турбомотором на найпростішому повному приводі, тобто без там блокувань. Без блокувань, без понижаючих, без нічого. Да, без знижуючого ряду. Плюс, давай так, розглядаємо салон, у нас буде набагато простіший салон. Але там є проблема в тому, що він іще простіший і зовні буде, там та ж оптика буде у вас, рефлекторна не цікава, і в салоні він взагалі сіренький. Він так, був на презентації у нас, і ми на презентацію, можливо, воно виглядало все більш-менш. Але я розумію, що він прямо такий простий. Ну от довести до рівня матеріалу, він все... Треба просто подивитися. Якщо довести хоча б комплектацію кудись сюди ближче, то це буде комплектація Overland. Overland починається, довга версія, з 2987. Але це буде вже на темі. Ну і тому і вартість там взагалі інша. І двигун. Це вже 3.6. Так отож. І дизель. Тут така 3.8. Ну а ми якщо говоримо про альтернативу дизелю. Якщо дизель, тим паче, що він на 50 тисяч гривень дешевше, дорожче за бензин. Якщо ми говоримо про якісь економічні, про якусь калькуляцію, то тут взагалі альтернатив зараз немає, бо цей виходить найдешевший. Якщо говорити про наповнення і... Да, в тебе непоганий дизель, вартість, комплектація. Це типу дешевше, ніж Mazda, дорожче, ніж Toyota, але тут ти пропонуєш більше, ніж Toyota. Стільки ж, ніж Mazda, але дешевше, тому що в тебе так. Ще й дизель є. Якщо то так от вирахувати, то тут є економіка якась, звісно. Якщо говорити про Grand Cherokee, це все ж щось туди, про статус туди. Про бренд, який... Бренд ще... Ще треба поговорити. Йому треба просто трошечки з ринку треба звикнути до нього, я б так сказав. Ну і джип це ж не перший день на ринку в світі, і в принципі у нас він також був. Питання, наскільки його сприймають. Так, в ньому є досить гарна фанова складова, ніхто не заперечує, фанати джип є. Якщо мова йде про раціональну зважену покупку і про сімейне міркування, свого часу про сімейне міркування, про об'єм, дуже часто зустрічав клієнти, які обирають. А взяти старію, тому що, в принципі, цінова політика дуже близька, вона майже в топовій комплектації з окремими капітанськими сидіннями. До речі, тут вони теж можуть бути окремо замовлені. Взяти старію чи взяти Palisade. Тому що старія – це теж 2,2 дизель, там 177 кінських сил, там теж 8-ступеневий автомат, там теж повний привод аналогічний, як в цьому. Але дуже зручний салон, з точки зору. Але, так, більше, але їзда на автомобілі зовсім інша. Це все-таки МПВ, відповідно, поведінка автомобіля, вона специфічна. Якщо ти розглядаєш автомобіль для того, щоб возити постійно з собою там людей там в 4-5, то я прямо дивився на старі однозначно. Причому, я думаю, наші спецслужби так і роблять. Кажуть, нам треба їздити багато. Вони беруть взагалі 9-місну. Я взагалі вважаю, знаєш, що старі – це один з тих автомобілів, які наразі на дорогах не можна підрізати, в принципі, як і транспортери. Тобто краще цього не робити. Певно так. Тим паче після останнього вашого збору для хлопців із спецслужби. Вони ж туди якби і їхали, я думаю. Вони зразу все, що ви зібрали, забрали в старі. Добре, я думаю, що ми про все... Я перебудав. Ну, а Palisade, відповідно, це більше, скажімо так, приземистіше і керованіше, тому що їзда тут спокійніша, вивіреніша, точніша, все-таки платформа кросоверна. Так, і це класичний SUV. Так, якщо мова йде, наприклад, про американський ринок, там є більший вибір конкурентів, той самий, наприклад, Atlas від Volkswagen групи, але там теж свої нюанси, тому що наразі в цьому сегменті рівень оздоблення, варіантів оздоблення і оснащення саме інтер'єру у Palisade, у Hyundai Palisade найбільше. Дякую. Нема за що. Ми довго говорили, бо реально дуже цікаво. Саме так. Набереш мене, коли з'явиться матриця? Обов'язково. І матриця, щоб вже ж повністю в сидіннях стихнули нас, а посидіти бургер поїсти. Да. А в цей момент... З мене бургер. З тебе бургер, з мене матриця.